що це таке? Ти воїн, ти осідлав мурашку? Вау! Я воїн. Воїн, яка страшна! Тобі не страшно? Ні. Клас! Друзі, вітаємо вас знову на нашому каналі. У нас така гарна погода. Денис, привіт, кажи! Махай, привіт! Махай! Ми вибралися в парк. Ой, ти де? А ось ти де? У нас трошки, правда, прийшов невеличкий дощик, але зараз дуже гарно. Покажись мені, Любомир, помахай мені. Ку-ку! Дуже зараз гарна погода, свіжо і дуже пахне, не знаю, чи за цими каштанами, чи тут бузок розсвів. Це такий дитячий парк. Атракціони зараз ми запитаємо, чи працюють, мабуть, вони не працюють, там батут. Дивіться, як тут це гарно, це ми тільки зайшли, це вхід. І ось такі наші замки. Ну що, Любомир, пішли? Денис хоче кататися. Я просто сиділа, мама. Що, кажи? Мурашка крута, подійдемо. Ага. О, ромашка. Ой, мурашка. Ти просто стоїш, Любчик. Ого, яка. Скід на дах поліг. Біжиш на мурашку? Мурашка крута. А, бачиш? Надивилися ви. Угу. Що в мене весілля. Подивися, як воно йому в голову зайшло. Ми зараз будемо пікнік поштовувати. Ти з Любомира, бачиш? Як ще раз? Ах, і справжня мурашка. Любчик, мурашка? Так, погано, що все буде. Класний парк. Голодчик! Але я дуже быстро тут двері. Двері виходять в парк. Голодчик! Голодчик! Голодчик є тут. Де горобчик? Вон там. Вон там? А, на ньому точно. На ньому зробили гойдалку. Ой, клас, клас. Горобчик. Дракон. Ти мене везеш? Ти теж буде. Бачу, де крило вже відпало. Давай. Оце є? Mm-hmm. А цього немає. Я не знаю, чи можна триматися з людьми. Чекай, що не розсипувати. Денис, чи ти смотриш? Йдеш до нас? Ой, да? Ой, да, все. Не треба вперед, вгору. Ні, не вгору, а туди. Вперед, назад. Ага. Йдеш до нас? Ага. Дивіться! Летять орели, якісь полетіли, бачите, ні? Дивись, перед нами другий дракон летить! Я бачу його, тато там дракон. Бачиш його? Ого! Чоколева драконів! Ото яку вони знищили вогнем. Там, мабуть, не нам вона. Це де? Де знищив? Денисик. Денис, де хата? Як називається той мультик? Як приборкати дракона? Ага. Як приборкати дракона, і це ота була королева. Королева сіла на лева. Королева драконів. Вона. Лива хмарність. А, у нас дощ. Починається. Ні, давай я хочу туди присісти. Гайдаємося? Вони рот, дивись. Оп. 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 Єсть. Повний рот обхав. Така класна гойдалка тут, така прикольна. О, Любомир поліз уже в трубу з хлопчиком.
І класні кадри. Ми знайшли також река з осликом. Клас! Куди ти залазиш? Я тебе не фоткаю, я тебе знімаю. Ти нажала? Так, нажала. Залазь на ослика. Ю-ху! Так треба з цієї сторони. Колючий? Привіт, ослику! Ю-ху! Ого! Клас! Ю-ху! Молодчинка! Вау! Тобі не страшно? То ти страхуєш? Клас! Все, злазь, Кицюль! Отак! А ось наш Шрек! Привіт, Шрек! Ким в нього пузо? Любчик, заліз в арку, в тунель. В Шрека було 4 ноги, бачив? Ага! Клас! Круто! А там музика грає, зараз знімем. Це погано, так? Ще воно нас заблокує. А, да?